трактирка чи не одна з перших прийняла на себе удар ворога. Вже 24 лютого передові колони росіян намагалися увійти в місто, але замість квітів та привітань отримали шквальний вогонь. Знищили їх. Вони заїжджали, як то кажуть, 10-11 танків, а виїжджало 2-3 танка відсюди тікали на Тростянецьк. А так, в основному, вони тут і оставалися. Через серйозний опір та сіку оборону міста росіяни залишили спроби штурму, а вдалися до звичної їм тактики. Почали завдавати по Охтирці ракетних, авіаційних та артилерійських ударів. Так виглядає центр міста. Через артилерійські обстріли росіян значна кількість будинків пошкоджена або ж просто знищена. У мене сусідка та каже: Наташа, ти спиш, да? Каже, нас бомблять. Я кажу, я не чую. Тут відкриваю двері. Вона як бабахне, друга оце стекла. Всі стекла, всі двері прямо з замками повибирала. Волна пішла в одну сторону, тоді пішла в другу сторону. У мене сусідка як пір'їнка літала. Понад місяць місто піддавалося обстрілам. Росіяни поступово намагалися зрівняти Охтирку із землею. Щодня ворог наносив авіаудари, щоб повністю знищити цивільну інфраструктуру. Страшно, тому що і дитина рядом, і животні рядом були. І всі біжали, тому що навіть видно по животним було, що їм було страшно, не то, що людину. Ну, а коли вибрались в город, і бачиш ще і руїни, і ще страшніше. Окрім залізничного вокзалу, росіяни постійно завдавали ракетних та авіаційних ударів по Охтирській ТЕЦ, намагаючись залишити регіон без засобів існування. Територію ТЕЦ обстрілювали постійно. Сюди влучали ракети та артилерійські снаряди. Ось так зараз виглядає приміщення Охтирської ТЕЦ, по якій росіяни завдавали нищівних ударів понад 4 дні. Тут ми можемо бачити воронку від ворожих авіаційних бомб. На ТЕЦ скидалися і звичайні авіаційні бомби, і ракети авіаційні, які руйнували все приміщення з одного вибуху. Також ТЕЦ обстрілювалась постійно і системами залпового вогню, граду, урагани. Прицільним вогнем артилерії росіяни знищували домівки місцевих мешканців. Безліч будівель зруйновано майже повністю. Більша частина Охтирки, да, пострадала. Навіть у мене знайомі хочуть повернутися вже, а нікуди. Попри все, місто дало неабияку відсіч ворогу та не допустило просування росіян углиб країни. Підрозділи Збройних сил та територіальної оборони нанесли противнику серйозних втрат та змусили його відступати. Такі мужики всі кинулися на оборону. Не дуже благодарні хлопці, що вони нікого не пустили. Так, дуже, я говорю. Вони от іменно як ми горді за не воєнні, а як ангели наші були. Да, вони хранітель були повністю. Зруйноване, але ніким не покорене місто-героя Охтирка довело, що насамперед це місто героїв.